Одна людина загинула, четверо травмовані. Так завершився робочий день для будівельників івано-франківської фірми «Монокарбуд». Вчора, 22 листопада, близько 20-ї години, в Івано-Франківську по вулиці Шевченка, 11, стався обвал перекриття 2-го і 3-го поверхів адміністративного корпусу католицької школи УГКЦ. Один чоловік відмовився від госпіталізації на місці. Ще 2 доставили в міську клінічну лікарню номер 1. Один із цих пацієнтів відмовився від обстеження, від госпіталізації на рівного приймального відділення. Інший пацієнт обстежений, з саднами, з незначними забоями голови, госпіталізований в травматологічне відділення, обстежений, якихось ознак тяжких травм головного мозку не виявлено, призначено йому лікування, але він під ранок залишив стаціонар. Серед травмованих ще один чоловік. Його доставили близько опівночі в обласну клінічну лікарню у важкому стані. Виставлений діагноз – синдром тривалого здавлення. Є забійно рвана рана щоки, забійні рани правої підколінної ділянки, є синдром здавлення правого стегна і забійна рана передпліччя лівого. Він поступав з свідомості зі скаргами на значну слабість, болі в вказаних ділянках. Наразі за час перебування стан його стабілізовано. На місці події працювали понад 80 рятувальників. За словами начальника управління з питань надзвичайних ситуацій Ігоря Влізло, розглядають 2 версії щодо причин обвалу бетонної конструкції перекриття. Десь щось не спрацювало. І коли почався тріск, шум, вони, їх четверо побігли, 5 чоловік побігло на гору, подивитися, що там сталося, і в цей момент якраз стався обвал. Ну, будемо так казати, є 2 причини. Перша – це є нещасний випадок, ну, буває так на будівництві. І друге – безумовно, недотримання техніки, правил техніки безпеки. Під час засідання штабу з ліквідації надзвичайних ситуацій Архбудконтроль зобов'язали припинити будівельні роботи, замовників укласти угоду з спеціалізованими будівельними організаціями, які повинні розібрати дану конструкцію, для з'ясування причин надзвичайної ситуації. Офіс фірми, що зводила будинок, ТЗОВ «Монокарбуд», опечатали працівники поліції. За фактом загибелі людини відкрито кримінальне провадження. Олександра Берчак, Ігор Струк, ТРК «Карпати».